Вранці тіло померлої із центру інфекційних захворювань перевезли до моргу 3-ї міської лікарні. Сьогодні ми розтин не робили, тому що це підтверджений випадок, зроблено ПЦР, прижиттєво, доведений, тому тільки видавали тіло. Ми повинні загорнути тіло у простирадло змочене дезрозчином, ми так і зробили, а також засипати хлорноїзвістю, вибачте, забула слово на українській мові, потім закрити цей мішок водонепроникний, в якому тіло до нас доставили, в такому вигляді покласти в труну, закрити і відправити для захоронення без прощання з рідними. За тілом приїхав автомобіль комунального підприємства «Миколаївська ритуальна служба». Водій у спеціальному костюмі, окулярах та респіраторі. Тіло в анатомічному пакеті поклали в труну, вивезли з приміщення моргу, закрили та обробили дезінфектором. Поховають жінку на кладовищі у селі Воронівка, розповів голова Олександрівської об'єднаної територіальної громади Микола Бензар. Буде син присутствувати на сухої, я поняв. Може, я присутній здалека, там фотки побачив зараз. Одна ритуальна служба, яка виконує всі роботи, це Миколаївська. Що одна прислали, ну там син бабушки, де померла. Він сам оплатив всі послуги. Тіла померлих від коронавірусу, якщо такі будуть у Миколаєві, відвозитимуть до моргу 3-ї міської лікарні через наявність спеціального залу. Цей морг в нас пристосований до особливо небезпечних інфекцій. У нас є окремий секційний зал для проведення розтинів при особливо небезпечних інфекціях. Тому ну, це взагалі було, да, там холера якась або інші інфекції. І наш морг для цього пристосований. Тіла померлих від COVID-19 ховатимуть протягом 24 годин. Валентина Гурова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.